15-та в Україні. В ефірі новини. Мене звати Олексій Фадєєв. Слава Україні! Спочатку добрі новини. О 12:15 головнокомандувач Валерій Залужний повідомив, що наступ противника у Чернігівській області та в зоні ООС було зупинено. Ведуться важкі бої на Харківському напрямі. На об'їзній Харкова спалено 4 танки російських окупантів. Під контроль України повернуто міста Маріуполь та Щастя. На тепер знищено щонайменше 7 літаків і 2 гелікоптери противника. Загарбницька армія несе втрати. Також командування повідомляє про те, що українські прикордонники на острові Зміїному відкинули пропозицію ворога здатися і відбилися від атаки. Збройні сили України ведуть тяжкі бої, але ведуть. В нас є багато вже результатів. На деяких напрямках Збройні сили Російської Федерації відкинуті. Маємо втрати. Безумовно, будемо мати втрати на сьогоднішній день. Але, ще раз підкреслю, Збройні сили були готові до всіх сценарних планів Російської Федерації і зараз вчиняють активний спротив. Цей спротив буде мати наростаючий характер. Міністр оборони Олексій Резніков закликав усіх, хто готовий взяти до рук зброю та вміє з нею поводитися, записуватися до лав територіальної оборони. Із собою треба мати лише паспорт, написав урядовець на Фейсбук-сторінці. Я нагадаю, раніше наші захисники закликали усіх українців, які стануть свідками переміщень нашої військової техніки, не викладати в соцмережі фото чи відео та не поширювати інформацію про їхній склад та дислокацію. Україна розриває дипломатичні відносини з РФ. Про це повідомив Володимир Зеленський. Маємо звернення від президента України про стан справ і останні дані. Перш за все, хочу подякувати кожному, кожній присутній за те, що ви зібрались одразу. Зараз дуже важлива ваша присутність, дуже важлива наша єдність в усьому. Для цього потрібна мобілізація різна. І найперше те, що я зараз бачу, всі ми бачимо, мобілізація інформаційна. Саме від вас, шановні журналісти, дуже важливо пояснювати людям, де маніпуляція, де брехня, де що відбувається. Мобілізація бойового духу. Я хочу звернутися до всіх громадян, до всіх наших ЗМІ, до всіх наших чесних українських медіа поширювати інформацію, як б'ються потужно наші військові. Цієї інформації поки що дуже мало в засобах масової інформації. Їм потрібна, нашим військовим потрібна ця підтримка, головне їм потрібна підтримка нашого населення. У нас армія, повірте мені, у нас армія таких потужних людей. Наше населення – це також потужна армія. Тож підтримуйте наших військових. Збройні сили України ведуть дійсно тяжкі бої, відбиваючи атаки на Донбасі, в інших регіонах, на сході, на півночі, на півдні. Ворог поніс серйозні втрати. Втрат ворога буде ще більше. Вони прийшли на нашу землю. Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря. Захист працює, армія і національна солідарність – це на сьогодні головна опора української державності. У Київській області російські війська пішли на прорив державного кордону. Це було кілька годин тому. Військова техніка ворога зайшла через пункт пропуску Вільча. Прикордонниками разом з українськими військовими прийнято бій. Відділ прикордонної служби «Млачівка» Житомирського прикордонного загону обстріляли з градів. Наголосимо, це Київська область. Збройні сили України отримали наказ завдавати максимальних втрат загарбникам. Україна має право на самооборону відповідно до статуту ООН, заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це розпорядився і президент Володимир Зеленський. Місто Гостомель під Києвом обстрілюють з гелікоптерів, гатять по літовищу державного підприємства «Антонов». Некеровані авіаційні ракети спричиняють пожежі. Гелікоптери К-52 летіли до Гостомеля над Київським морем. Один не долетів, був збитий над Межигір'ям. Це ще 3 машини знищили уже у Гостомелі. І всього 4. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Бій ще триває. Наразі є підстава вважати, що хтось із російських екіпажів, збитих вертольотів, міг вижити і втекти з місця падіння гвинтокрила. Поліція просить громадян бути особливо пильними.
Двома ракетами кілька годин тому армія РФ завдала ще одного удару по місту Бровари під Києвом. Постраждали дві військові частини. Шестеро людей загинули, 12 поранені. Про це повідомляється із посиланням на мера міста Ігоря Сапожка. Українські вояки вибили росіян з міста Щастя на Луганщині. Ті здійснили атаку ще вранці, але вона захлинулася. Ворог втратив до півсотні піхотинців і чимало техніки, серед якої щонайменше два танки. По обіді з'явилася інформація, що росіяни перевдягаються в цивільне і проникають у місто під виглядом мирних мешканців. Щоправда, поки що вони себе жодним чином не проявили. Українські вояки тримають оборону міста. Бої на околицях тривають. Ворог продовжує нести втрати. Настроение отличное. Я думаю, мы все решим. Вы садитесь с нами. Главное, чтобы о нас... Еще раз. Главное, чтобы о нас не забывали. Потому что о нас вспоминают, вот когда вот такие события происходят. Нас все хвалят и все вспоминают. Ну просто все должны знать, что мы есть. Мы были всегда. И мы сейчас делаем свою работу так, как положено. Я думаю, кто-то еще получит, я извиняюсь за выражение, и мы все решим. Мы закроем этот вопрос. Пару слов скажите. Далі останні новини від МВС. У Київській області біля Межигір'я збито один російський вертоліт К-52. Ми про це щойно повідомляли, але повторимо. Та три вертольоти поблизу Гостомеля. В Обухівському районі, як повідомляють, поблизу селища Трипілля збито військовий літак Ан-26 Збройних сил України. Попередньо з місця подій повідомляють, що літак начебто збила ДРГ противника, що начебто на борту перебували 14 осіб. Інформація про поранених та загиблих, а також про ДРГ, уточнюється. Поблизу села Новозбурівка Скадовського району на території військової частини зараз горить техніка. В Одеській області в Іванівському районі під час обстрілу осколкові поранені отримали 10 військовослужбовців. В Одесі внаслідок вибуху сталася пожежа по вулиці Новомасковській, загорілися складські приміщення одного з підприємств. Пожежу ліквідовано. Загиблих та постраждалих немає. На Луганщині йдуть бої. Біля Щастя ворог продовжує нести втрати. Ми тримаємося на зв'язку постійно з нашими колегами по всій країні, а в нас розгалужена кореспондентська мережа. І зараз до ефіру доєднується Жанна Дучак. Це моя колега з Івано-Франківська. Жанно, добрий день. Вам слово. Доброго дня, Олексію. Прикарпаття, на жаль, теж серед регіонів, який був атакований російськими загарбниками з неба. Я живу буквально в кілометрі від Івано-Франківського литовища, і нині зранку мене, на жаль, розбудив гул ворожих літаків, за якими послідували потужні зриви. Внаслідок обстрілів російською авіацією загорілися склади паливно-мастильних матеріалів. Паралельно агресором був обстріляний і військовий аеродром в селі Корнич. Це приблизно 60 кілометрів від Івано-Франківська. Що відомо по постраждалих? Наразі їх є п'ятеро. Від ракетних обстрілів росіян травми отримали 5 жінок. У них осколкові поранення, їх госпіталізували в Коломийську районну лікарню. Постраждало також і троє військових, але в них травми незначні, їх не госпіталізовували. Щодо міста, в місті все спокійно, воду, електро- та газопостачання працюють у звичному режимі. Водопостачання, каналізація працює, електрика працює, всі критична інфраструктура сьогодні в роботі і пропрацьовано, щоб вона працювала максимально, скільки є можливостей. По можливості ті організації, які можуть перейти на дистанційну роботу. Я пройшлася також містом і жодної паніки серед людей не побачила. Лише деякі пожвавлення в продуктових магазинах на АЗС і, можливо, біля банків. На цю хвилину у нас все спокійно. Слава Україні! Олексій! Героям слава! Жанна Дучак з Івано-Франківська, моя колега. Ми ще будемо на зв'язку. Дякую вам. Російські війська вторглися на територію України із Криму. Це відео оприлюднила Державна прикордонна служба з пункту пропуску. Видно, як поза камерою спостереження суне техніка, а вантажівки, бронетранспортери, бойові машини десанту. Маємо звернення СБУ до громадян України у зв'язку із нападом Росії. Послухаємо зараз. Шановні громадяни України, у державі введено військовий стан. Це необхідний крок заради безпеки країни та нашої перемоги. Зберігайте спокій,
Чітко слідуйте інструкціям військових та місцевої влади у ваших містах. Не піддавайтесь ворожій дезінформації. Ситуація, в якій знаходиться наша батьківщина, вимагає від усіх нас єдності, спокою та рішучості. Всі органи державної влади, всі органи силового блоку, співробітники СБУ, бійці Центру спеціальних операцій «Альфа» разом зі Збройними силами працюють на максимум для найбільш ефективного захисту нашої країни та вашої безпеки. Разом переможемо! Національний банк оперативно ухвалив постанову у зв'язку з оголошенням воєнного стану. В документі зазначено, банківські відділення країни працюють безперебійно. Безготівкові розрахунки проводяться без обмежень. Зняти готівку можна у межах 100 тисяч гривень на добу. І ще раз повторюю, безготівкові операції не обмежуються. Об'єкти нафтогазової інфраструктури України працюють без перебоїв. Про це повідомила прес-служба «Нафтогазу». Як зазначено в повідомленні, «Укргазвидобування» продовжує видобувати газ на більшості об'єктів у штатному режимі. За поточну добу пошкоджень об'єктів внаслідок обстрілів російською армією не зафіксовано. Разом з тим, на даний момент прийнято рішення про зупинку роботи тих об'єктів, які розташовані в Луганській області поблизу лінії розмежування. Голова правління НАК «Нафтогаз України» Юрій Вітренко, а також усі керівники національної компанії працюють у Києві, додали у прес-службі. І також варто зазначити, що наразі дві мережі АЗС «ОКО» та «ВОК» повідомили, що НАК тепер обмежують продаж пального до 20 літрів на одну автівку. Продовольства у магазинах та на складах достатньо. Про це заявили українські роздрібні мережі. Логістична та транспортна інфраструктура контролюється. Приводів для паніки в населення немає. Магазини продовжуватимуть працювати у штатному режимі. Корпорація АТБ повідомила, що працює в максимально посиленому та мобілізованому режимі. Магазини забезпечено товарами всіх категорій і компанія має достатню кількість запасів на складах. У Сільпо зазначили, що також працюють у посиленому режимі, забезпечують учасні поставки з наших розподільних центрів та підтримують зв'язок із виробниками, аби ті вчасно поповнювали запаси. В мережі Ашан повідомили, що тисячі її співробітників вийшли сьогодні на роботу і продовжать виходити, аби забезпечити українців усім необхідним. Російський рубль упав до історичних мінімумів. Фондовий ринок країни-агресора обрушився. Обвал на московській біржі вранці досяг 40%. Торги довелося призупиняти. Долар подорожчав майже до 90 рублів, хоча ще вранці курс становив іще 78. Ну, а тим часом Роскомнагляд увів цензуру на новини про війну з Україною. НАТО посилює східний фланг альянсу. До держав-членів на сході Європи почнуть прибувати додаткові оборонні, сухопутні та повітряні сили. Про це йдеться в офіційній заяві блоку, яку опублікували після консультації країн-учасниць за статтею 4 Вашингтонського договору. Вона передбачає перемовини, коли, на думку одного з членів, виникає загроза територіальній цілісності, політичній незалежності або безпеці будь-якої зі сторін. Члени Альянсу засудили напад Росії на Україну та дії Білорусі і наголосили, що це є грубим порушенням міжнародного права, зокрема статуту ООН. НАТО поки немає намірів чи планів відправляти в Україну своїх військ, натомість і надалі намагатиметься знайти дипломатичне рішення ситуації. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він скликав терміновий саміт лідерів на завтра, заявив, що водночас Альянс посилить свою присутність на східному фланзі, тобто у сусідніх з Україною державах. Союзники по НАТО найрішучіше засуджують вторгнення Росії в Україну. Це кричуще порушення міжнародного права, акт агресії проти суверенної, незалежної та мирної країни. Та серйозна загроза євроатлантичної безпеці. У Нью-Йорку відбулося термінове засідання Ради безпеки ООН. Його проведення ініціювала Україна з огляду на звернення так званих ДНР та ЛНР до російського президента з проханням про військову допомогу. Виступаючи на засіданні, абсолютна більшість країн, зокрема США, Ірландія, Норвегія, Албанія, засудили дії Росії, підтримали Україну та закликали Москву відвести армію. Однак представники світової спільноти визнають, врегулювати конфлікт дипломатією нині вже дуже непросто.
Ранок у Великій Британії розпочався з екстреного засідання «Кобра». Це зустріч високопосадовців у надзвичайних ситуаціях. Уряд на чолі з прем'єр-міністром обговорили відповідь на російське вторгнення та подальші санкції проти Москви. До початку робочого дня Борис Джонсон поговорив з президентом Зеленським, пообіцяв не стояти осторонь. Прем'єр назвав ситуацію катастрофою для нашого континенту. Трохи пізніше очікується його звернення до британської нації з приводу цих подій. О 19:00 за Києвом у парламенті Джонсон оголосить про нові санкції проти Москви. Так само зранку під резиденцією прем'єра на Даунінг-стріт 10 почали збиратися українці та всі небайдужі для демонстрації підтримки Києва та з вимогою введення найжорсткіших санкцій проти Москви. У Лондона просять також про збільшення гуманітарної та військової допомоги. Туреччина підтримує Україну в боротьбі за свою територіальну цілісність. Про це заявив президент республіки Таїп Реджеп Ердоган. Він звернувся до Путіна з закликом повернутися до діалогу та вирішити конфлікт у рамках мінських домовленостей. Ми вважаємо російську воєнну операцію в Україні неприйнятною та відкидаємо її. Цей крок порушує міжнародне законодавство і блокує шлях до регіонального миру, гармонії та стабільності. Південна Корея приєднується до міжнародних санкцій проти Росії. В Сеулі зібрали засідання Ради нацбезпеки, на якому президент республіки наголосив, що суверенітет та незалежність України треба поважати. А через військовий напад Росії Південна Корея впровадить проти агресора санкції. Уряд Південної Кореї проводить тісні перемовини зі своїми союзниками, зокрема зі Сполученими Штатами. Хочемо вкотре підкреслити, якщо Росія наважилася на повномасштабну війну, попри численні попередження від міжнародної спільноти, наш уряд не матиме іншого вибору, окрім як долучитися до санкцій, зокрема щодо експорту технологій. Президент Польщі Анджей Дуда засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну і попросив Москву припинити воєнні дії. Він наголосив, що Польща стоїть за Україною як держава-сусід, учасниця НАТО та Євросоюзу. Ми сподіваємося, що Росія припинить агресію, що російська влада нарешті зрозуміє. Це контрпродуктивно як для неї, так і для її громадян. Я прошу громадян Росії не підтримувати свою владу в тому, що вона робить. Прошу Росію припинити війну і просто дати Україні бути. Як член міжнародного співтовариства я зроблю все, щоб агресію можна було зупинити якнайшвидше, щоб Україна продовжувала існувати і розвиватися в межах, визнаних протягом кількох десятиліть. Черги машин на пропускному пункті Шегині на кордоні з Польщею у Львівській області. У сусідній країні створюють спеціальні пункти для прийому біженців з України. Там їх будуть забезпечувати їжею, медичною допомогою, надавати необхідну інформацію. Також польські лікарні готують ліжка для можливої шпиталізації поранених з України, повідомило у четвер Міністерство охорони здоров'я після вторгнення Росії на східного сусіда Польщі, тобто на нас. За даними румунських ЗМІ, їхня країна також почала приймати українських біженців. Про таку готовність заявили і в Молдові. Ну, тим часом Збройні сили України терміново шукають фури, які можуть курсувати зі Львова через кордон. Про це повідомила заступниця голови правління Центру оборонних стратегій. Запам'ятайте ім'я — Аліна Фролова. У Фейсбук повідомила вона про це. Збройні сили України терміново потрібна допомога. 120 фур, які можуть зі Львова курсувати через кордон задля перевезення технічної допомоги партнерів, написала Аліна Фролова у соцмережі і додала, що заправку фур паливом забезпечать, і вона лишень просить писати телефони та дані їй в особисті повідомлення на Фейсбук. Шукайте Аліну Фролову. На цю годину у нас усе. Ми готуємо випуск новин. Він вийде в ефір о 16:00. Не пропустіть. Слава Україні!